Запобіжник від кнопкодавства, сенсорну кнопку протестували сьогодні народні депутати. Зробили це в Київраді, бо в парламенті таку систему ніяк не запровадять. Цей пристрій має унеможливити голосування за себе і за того хлопця, бо тиснути треба всі 10 секунд, упродовж яких рішення ухвалюють. Аби перевірити, чи справді кнопкодавити не вдасться, депутати телефоном в одній руці затискали свою кнопку, іншою тягнулися до сусідської, заліплювали її жуйкою. Та чи вдалося їм врешті обдурити сенсор? Анастасія Ячкалова розповість. Натиснути «за» і отримувати сенсорну кнопку. Якщо я її відпускаю, сигнал пропадає. Ось, я зараз не проголосував через те, що я не тримав достатню кількість часу. Максим Саврасов – народний депутат з фракції «Європейська солідарність». З першої спроби провалює голосування сенсорною кнопкою. Поки опановує нову для нього систему, яку називають запобіжником від кнопкодавства, розповідає, що за кілька скликань надивився різних схем. В парламенті теж інколи нас тут блокували депутати Верховної Ради, а лідери фракцій Верховній Раді, вони одночасно бігали. Да. Як піаніст? Ну, не як піаніст, це більш на таку якусь спортивну дисципліну схоже. Про ці техніки натискання сусідських кнопок Максим Саврасов знає не з чуток, бо був заскочений на цьому й сам неодноразово. Ось Рух Чесно оприлюднив відео його майстерності кнопкодавства минулого скликання. Сам він каже, то було раніше. Якщо зараз хтось і кнопкодавиться, це лише через те, щоб не було відсутності депутата. Тут я таке бачу. Проте в Київській міській раді так не вдасться. Від 2015 року в цій сесійній залі працює остання система для голосування Ради 4. У Верховній Раді подібну кнопку змонтували ще 2008-го, але упродовж наступних років її так і не спромоглися під'єднати до системи голосування. Головна ідея цієї системи в тому, що потрібно тримати сенсорну кнопку усі 10 секунд, поки триває голосування. Відповідно, проголосувати за себе і за сусіда вже не вдасться. Спробувати затиснути сенсорну кнопку якимось предметом більше, ніж на 10 секунд, теж не вийде. Депутата-порушника одразу викриють. Якщо дуже довго зажата сенсорна кнопка, більше ніж одну процедуру голосування, ваш бут буде на певний час заблокований. Випробовувати кнопку прийшли лише три народні обранці – депутати від фракції «Голос», «Європейська солідарність» і «Опозиційна платформа за життя». Організатор – громадський рух «Чесно». Його представники переконані, запрацювати Рада 4 має не тільки в Київраді, а й у парламенті. Адже в новому скликанні зафіксували вже 47 фактів неперсонального голосування. Навіть після того, як депутати самі ухвалили підсилити собі покарання за кнопкодавство. Навіть тоді, коли Володимир Зеленський вже підписав законопроект, який криміналізовує кнопкодавство, у нас все рівно було два кнопкодави. За іронією, найбільше накнопкодавили цього скликання депутати від опозиційної платформи «За життя». Це дані Руху «Чесно». Нардепи саме цієї фракції ініціювали законопроєкт, що пропонує парламентарів кнопкодавів саджати за грати. Але їм на це забракло голосів. Сенсорна кнопка – надійніший запобіжник, ніж штрафи, переконані представники Руху «Чесно». І демонструють кнопку, яку не заліпиш. Бачите, коли ви відтискаєте, вона не працює, коли натискаєте шкірою, ну, рукою, ну, ліктем, ми бачили, та? Вона працює. Ось таким чином жуйка, на жаль, не працює. Та й навіть власники найдовших рук не зможуть проголосувати за сусіда. Тут можна отак, голосую, але тут, бачите, я вже ніяк не вивертаю руку, нічого, не можу, на жаль. Верховній Раді поки визначаються, чи потрібно ввести в дію ось такі сенсорні кнопки, чи краще замовити нову систему, біометричну, яка б розпізнавала депутатів на робочих місцях за відбитком пальців, ба навіть за сканом обличчя. Анастасія Ячкалова, Дмитро Строкач, програма «Вікна», СТБ.